У жизни нет черновика. Что натворил, то на века. На жаль, ми то все розуміємо, коли мудрішим, сивієм, коли нема вже вороття, бо має термін свій – життя. Чому ж не можна пережити, все наново перетворити, помилки свої виправляти? Це як на ринку обміняти, коли ти в змозі обирати товар, який не хочеш брати. Кладеш на місце, замість нього щось вибираєш із нового. В житті, на жаль, так не буває. Погані вчинки не приймають, аби на свіжі їх міняти і клопоту із тим не мати. Ніхто вам не поверне час. Ніхто не виправить за вас невдалі дії чи слова. Все. Вже сторінка в вас нова. Що там було, то загуло. Воно було колись давно. Тепер що плакати, тужити? Змахніть сльозу і далі жити. Підбийте підсумки, панове, і гайда жити з вами знову. Давайте висновки робити, бо важко без чернетки жити. Щоразу прошу, пам'ятайте ви, черговий аркуш як гортаєте, що ця сторінка назавжди вже не повернеться сюди. Тому живімо з першої ми спроби, бо ніколи життя брати на пробу. У житті нет черновика. Что сотворил, то на века.